Вітаю, друзі! Вбивця з Голосіїва підняв декілька питань, на які варто відповісти. Одне з них головне: чи мають люди право на самозахист? І якщо мають, чому він в них відсутній сьогодні, коли в країні триває війна, величезна кількість зброї, як законної, так і нелегальної, на руках, а дозвіл на короткоствол все ще залишається неможливим для переважної більшості українців. Мене не дуже турбує прізвище, походження або якась історія цього голосійського вбивці. Слідчі і психіатри згодом з'ясують, що саме підштовхнуло його на скоєння цього страшного злочину. Чи може він поплавився, чи може ще щось. Але в мене з цього є чітка думка. Злочинець завжди знайде зброю. Більше того, він знайде і використає її. Незаконну чи легальну зброю, і знову ж кажу, використає її. У законослухняного громадянина має бути законне право і можливість захистити себе самостійно і своїх близьких за допомогою короткостволу. Так, це повинно чітко регулюватися законом, а видача дозволу лише після проходження психіатричної наркологічної експертизи, а також навчання. І бажано, щоб психіатрична наркологічна експертиза проходилась не в клініці Пальчевського. Ну, це там, де, пам'ятаєте, в 2019 році Зеленський здавав аналізи на вживання заборонених речовин. Ще з'ясувалося, що здавав він актору, а аналізи потім якісь не ті, а потім ще щось. Ну, так і не з'ясували все. Тому бажано все ж таки, щоб клініки були, ну, скажімо так, як мінімум не такого типу. Це перше. Друге, це повинно бути під жорстким контролем. І коли людина, яка видає довідку про те, що той чи інший громадянин України має право отримати зброю, він повинен розуміти, що якщо він продасть цю довідку, то не тільки буде карна відповідальність, а ще цей порушник, бо якщо купується довідка, це порушення закону, прийде до нього або до його дітей. І 9 грам свинця можуть зробити тіло тої людини трохи важчою. Це повинно, щоб всі розуміли. Відповідальність перед тим, що може статися, повинна стати стримуючим фактором. Коли мені хтось каже, да у нас все можна купити, можна. Не все, але багато що. І якщо вас влаштовує жити так і далі, то хай все залишається. Чи все ж таки ви не хочете, щоб ви і ваші діти жили далі в такій корупційній багнюці? Якщо не хочете, давайте змінювати це. Мова про навчання – це окрема історія, і це теж треба, бо тримати пістолет в руці і вміти їм користуватися – це різні речі. Але само право має бути. Саме тому я залишаюся прихильником легалізації короткостволу. Для хоплофобів, це люди, які бояться зброї, хочу нагадати, що скальпель в руках одної людини рятує життя, а в іншій забирає. Перший раз воно в руках лікаря, а другий раз в руках вбивці. І забирає в залежності від того, або рятує, в чиїх руках цей скальпель. Ну і, до речі, коли хтось каже, ну от, якщо всім роздати, почнеться. Не почнеться. Більше того, в Молдові поряд з нами теж зробили можливість придбати короткоствол. І, знаєте, якось дикий захід там не наступив. Всі в ковбоїв не перетворилися. Хоча там теж люблять і накопити, і розважитись, і емоції випустити. Не сталося. Українці нічим не гірше, ніж молдавани або якісь інші громадяни інших країн. Більше того, зараз навіть міністр внутрішніх справ Клименко підтримав цю ідею. Каже, люди мають отримати право на самостійний самозахист. Це його пряма мова. Мене тільки цікавить ці історії, чи Кабмін подасть потрібний законопроєкт і коли саме. Бо в Верховній Раді вже є 3 законопроєкти, у кожного з них свої плюси і мінуси, але головне, що жоден законопроєкт не має підтримку ані в залі, ані на Банковій. На Банковій взагалі там перелякані, що якщо ця зброя буде роздана людям, то рано чи пізно люди можуть використати цю зброю проти влади. Ну, може, не треба тоді Міндіч-гейти там створювати, а треба не корупцією займатися, а країною керувати, і тоді страху за використання зброї не буде. Якщо не займаєтеся злочинною діяльністю, не красти з бюджетних грошей і не займатися корупцією, а жити по закону,
то тоді боятися нема чого. Якщо ж влада хоче і рибку з'їсти, і на човні покататися, то це геть інше. І ще одне. Давайте відверто скажемо. Є питання. У нас зараз майже 1 мільйон людей в Збройних силах мають право на зброю. Коли вони в Збройних силах України, вони мають право на цю зброю, а як тільки вони демобілізуються, то вони все не мають права використовувати, носити, володіти. Дивна ситуація. Відповідальність тільки тоді, коли ти в однострої, чи як? І відповідь дуже проста. Армія для влади – це вимушена необхідність. А от дати можливість громадянам захищатися, ця влада не дуже хоче. Хоча, давайте відверто кажемо, і до того всі влади не дуже хотіли. Я, до речі, послідовно ще в минулому скликанні відстоював це право кожного громадянина. Ще раз хочу нагадати. Правило стародавнього Риму. Громадянина від раба відрізняє право на носіння зброї. Раб не має права носити. Друга поправка Конституції Сполучених Штатів говорить про що? Правильно. Про право на володіння і носіння зброї. Бо зброя дає можливість захистити себе і не дати порушити ваші права, законні права. А у нас цього немає. Більше того, потрібно не тільки право на володіння зброї, а ще й закон про самозахист і право використання. Це все треба прописувати, щоб не було, що до вас в квартиру вломлюються, ви відстрілюєтесь, а потім вас судять. Хоча дехто каже, що краще хай мене судять 3, ніж несуть 4. І мають свою рацію. В будь-якому випадку, ще раз хочу сказати, на руках величезна кількість нелегальної зброї. Профілактика потрібна, але найкраща профілактика буде саме легалізація короткостволу і надання можливості людям захищати себе і свої інтереси, і свою безпеку в законній формі. Якщо ви мені скажете, якщо роздати зброю всім, то що станеться? Ну, по-перше, всі не візьмуть. Це раз. По-друге, нічого не станеться. В Ізраїлі величезна кількість людей отримала зброю, якось не перестріляли один одного. Більше того, і в Європі таке є, і в Азії, в різних країнах. Чому хтось вважає, що українці обов'язково повинні один одного перестріляти? Ще раз нагадаю, у наших сусідів, молдаван, все нормально. Ніхто нікого не перестріляв. І ковбоями себе не відчуває, і в вестерни не грає. Те, що буде якісь випадки з використанням легальної зброї, так от сьогодні, буквально ми можемо поговорити про те, що голосіївський вбивця використовував легальну зброю. І коли його поплавило, він вже володів легальною зброєю. Тож ще раз кажу, злочинець все одне знайде зброю. Питання в іншому. До речі, він може взяти сокиру, ножа, бензопилку, лома та все, що завгодно. Злочинець зможе себе забезпечити всім необхідним. Потрібно, щоб законослухняні громадяни мали таке ж право. І заява міністра внутрішніх справ повинна бути підтверджена законопроектом, який би підтримала сесійна зала. І от тоді можна буде казати про те, що щось буде змінюватись. До речі, це дійсно буде кардинальна зміна для багатьох процесів в країні. Бо з чогось потрібно починати. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки і прокоментували. Написали, звідки ви дивитесь і що ви думаєте. Окремо подяка за те, що, як завжди, підтримуєте Збройні Сили України, донатите на ЗСУ, приєднуйте ЗСУ і допомагайте ЗСУ. Бо тільки завдяки ЗСУ існує Україна. І тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо ЗСУ, навколо інтересів і потреб ЗСУ, для того, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.